Брат мера столиці був на німецькому телебаченні. Ну, він в Україні не з'являється, він там. І він там дав велике-велике інтерв'ю. Воно перекладене. Тому що цей канал німецький, він перекладає інтерв'ю з тими людьми, в яких береться інтерв'ю. Ми знайшли оригінал. Тому що я свідомо не хотів ставити ні прізвище, хто сказав, що в Україні майже немає мобілізації, і всі люди на фронті – це винятково майже всі добровольці. Ну так вважає брат Кличка. Власне, тому він за кордоном, а не сюди повертається. Повернись сюди, і у нас же нема мобілізації, тобі нічого боятися. Так ось, ми знайшли це відео, і якщо у вас будуть питання до каналу німецького, і вам захочеться сказати, що він про, ну ви зрозуміли який, то тоді ви одразу можете звертатися до мера столиці і запитати у нього, якщо ви тут, а якщо не тут, то можете там знайти брата Кличка і можете запитати у нього, чому він ходить по німецьких про якихось каналах і дає їм інтерв'ю. Бачите, як все просто. Тобто, якщо канал про, ви задаєте, знаєте, кому задати питання, чому ходять по цих каналах. Якщо ви не кажете, що це про якийсь канал, тоді що це за слова тоді? Про те, що у нас, ну далі ви зрозуміли. Телеграм, щоб ці профілю, там це повне відео. Я вам раджу послухати. Реально. Тому що саме оцих людей слухають. Не вас. Вас не чути. Вас ніколи не почують. А у них беруть інтерв'ю, бо вони відомі. Пам'ятаєте, хтось мені в коментарях писав, що хто ти такий, ось їх знають. Так я оце якраз і боюсь, що їх знають. І вони розповідають те, що не відповідає дійсності. Ви ж любите правду? Так давайте, ось вам правда. Послухайте і подивіться, скільки там правди у цих словах. Телеграм-шапці профілю, там повне відео.